Кременчужани активно роблять ставки на вподобані лоти в рамках онлайн-аукціону «Серце до серця». Серед різноманітних пропозицій є цікава екскурсія до наймасштабнішої броварні Кременчука. Тим, хто викупить цей лот, ресторатори обіцяють розповісти багато цікавих фактів про пивоваріння та показати, як готується хмільний напій. Буде дегустація всіх наших 4 основних сортів пива і розкажемо, в чому ж особливість кожного сорту, тому що є нюанси приготування, є нюанси в інгредієнтах. Нашим участям в аукціоні ми хочемо допомогти зібрати фінансові средства для покупки необхідного медичного обладнання. У Фейсбуці можна знайти понад 550 лотів. Послуги, враження, майстер-класи, предмети та зустрічі з цікавими людьми. Педагоги дитячого центру «Форус» також запрошують бажаючих придбати їхні послуги. Ми представили 3 лоти. Один лот на те, що дитина може відвідувати навчання з англійської мови, це абонемент. Також ми предоставили абонемент на заняття з розвитку дитини «Мама і малюк». І також предоставили абонемент на логопеда. Тож купуйте наші лоти, ми вас всіх чекаємо, залюбки надамо послуги всім дітям, у нас весело та цікаво. Цього року організатори акції «Серце до серця» збирають кошти на медичне обладнання для пологового будинку. Усі виручені кошти від онлайн-аукціону підуть у загальну скриньку благодійного заходу. Ми також запрошуємо всіх небайдужих робити свої ставки, оскільки до завершення аукціону залишається 10 днів. Нагадаю, що організаторами акції є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Управління молоді та спорту, Всеукраїнський благодійний фонд акції «Серце до серця» за підтримки Кременчуцької міської влади. Онлайн-аукціон «Серце до серця» триває до 30 травня, тож поспішайте зробити свої ставки. Марина Корнійчук, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.